Карантин у школах на Буковині продовжили на тиждень, а в Сокирянах внаслідок ускладнень від ГРВІ померла родина. Чернівчанка безкоштовно проводить іпотерапію для дітей, котрі цього потребують, та грошей на харчування коней, які лікують, жінка не має. У Чернівцях відзначили День Соборності України. Команда Чернівецького променя вже підготувала для вас основний випуск новин за п'ятницю. Мене звуть Марина Скінтай. Розпочинаємо. Карантин у школах на Буковині продовжили на тиждень. У більшості районів області підпоріг перевищений більше, ніж удвічі. А в Сокирянах внаслідок ускладнень від ГРВІ померла родина. Подробиці в сюжеті Павла Монахова. Вчора ввечері померла мама трьох дітей. Сьогодні вранці помер батько. Одна сім'я, дівчинка, п'ятирічна дівчинка всієї родини госпіталізована сьогодні. Стан її неважкий. Ще двоє дітей перебувають удома з бабусею. За ними наглядають соцслужби та медики. Йдеться про родину Сокирян. За словами головного державного санітарного лікаря Буковини, подружжя потрапило до лікарні у важкому стані. Вони хворіли, але не зверталися по допомогу. Те, що саме в одній родині в короткий період часу, одночасно, я б сказала, було зареєстровано випадки пневмонії і смерті від пневмонії, звичайно, наводять на думку про вірусну етіологію і ускладнений грип. Але ми дочекаємось результатів досліджень. Наразі більше ніж удвічі підпоріг перевищено у Сокирянському, Вижницькому, Заставнівському, Кельменецькому, Кіцманському і Сторожинецькому районах. В реанімаційних відділеннях станом на вчорашній день перебуває 13 хворих з пневмоніями. Із них двоє дорослих в лікарні швидкої медичної допомоги, семеро в обласній клінічній лікарні, в тому числі одна вагітна там лікується. Загалом на лікуванні перебуває 16 вагітних буковинок. Серед них лише в однієї діагностували пневмонію, у решти – ГРВІ. Швидка працює з потрійним навантаженням. У четвер її викликали понад 600 разів. Напередодні в стаціонари області з пневмонією госпіталізували 52 буковинців. Аби зберегти життя і здоров'я, медики закликають дотримуватися елементарних правил. Захворів – викликай лікаря. Звертайся за медичною допомогою. І вкрай важливими є на сьогоднішній день рекомендації щодо дотримання лікарських призначень, щодо динамічного спостереження лікарського, оскільки стан може змінюватися. Ще до підвищення епідпорогів медики рекомендували освітянам призупинити навчальний процес. Тому з цього понеділка у Чернівцях не працюють школи, а від учора ще й профтехучилища. Загальноосвітні навчальні заклади закрили й у всіх районах області, окрім Путильського. Сьогодні дію цього карантину продовжили до 29 січня. З метою попередження і недопущення погіршення ситуації було прийняті рішення про продовження карантину, тобто таких запобіжних засобів. Внаслідок двотижневих канікул учням, ймовірно, доведеться надолужувати пропущені заняття на вихідних, розповідає Оксана Палійчук. Декілька заходів треба вжити. Частина матеріалу за рахунок ущільнення. Все ми не можемо ущільненням, тому окремі дні в окремих випадках прийдеться відпрацювати. А також зараз ми маємо можливість і рекомендували застосовувати дистанційну форму навчання, особливо старшокласникам. А от масове закриття садочків поки не на часі, запевняють освітяни. Адже рівень захворюваності там не перевищує норми. Загалом з 8 по 21 січня у Чернівецькій області на ГРВІ захворіло майже 15 тисяч буковинців. З них 9 тисяч – це діти. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь. Вона безкоштовно проводить іпотерапію для дітей, котрі цього потребують. Проте грошей на харчування коней, які лікують, жінка не має. Аби зібрати необхідну суму, чернівчанка Галина Родигіна організувала виставку-продаж власних малюнків. Бачила чудо коней і на полотні, і в полі. Юлія Задорожняк. Для маленького хворого на ДЦП Максима кожна година лікувальної їзди на коні – крок до повноцінного життя. Лікарі прирекли хлопчика, проте його мама Ельвіра дякує Галині, ініціаторці безкоштовної іпотерапії для діток хворих ДЦП. Завдяки їй малюки мають шанс встати на ноги. Настроєння улучшається, він дуже любить лошадку, хоча він дуже боїться всього, він боїться людей, він боїться чужих, обстановку. З лошадки, звісно, ми одразу сіли і поїхали. У них якась зв'язь, я не можу об'яснити, яка, але у них зв'язь.
нас. Больной ребенок может погладить это животное, оно его не прогонит, оно с него не посмеется, оно его не оскорбит. И дети тянутся. Серед багатьох коней, котрі катають і дорослих, і дітей, є особливий – орлик. Це справжній кінь-лікар. Він лечить дітей, на ньому дуже багато діток поїздило, дуже багато. Йому взагалі ціни нема. У нього, коли дитина сповзає зі спини, він тут же зупиняється. Він вже просто дуже сильно обучений. Його, а також інших скакунів, котрі тішать дорослих і дітей, Галина намалювала на полотні, а одного навіть на власному тілі. Жінка запевняє, всю її сім'ю коні навчили любові. У мене діти виросли з цими животними, тому у них і відношення до людей, мабуть, інше. Тому що, коли діти люблять животних, у них є любов до меншого брата, вони на людей не агресивно відносяться. У нас це дуже багато втрачають возле комп'ютера. Для діток з ДЦП Галина проводить іпотерапію безкоштовно. Тому, аби зібрати гроші на харчування коней, вирішила організувати виставку своїх робіт. Зробити це потрібно було якнайшвидше, тому зранку вона катала діток на поні у різдвяному містечку на Соборній, а вночі малювала своїх улюблених тварин. За три дні я написала раз, два, три, шість картин. Тут можна побачити і унікального блакитноокого орлика, і цю красуню, котру знає кожен, хто бував у чернівецькому різдвяному містечку. Маленьку поні звати Циля. Перекатала дуже багато маленьких діток. Дуже багато маленьких діток, вони такі були, вона дуже тихонечко шагом їх возила. Галина має надію, що з продажу своїх картин та завдяки допомозі небайдужих вона збере необхідні гроші для годування коней, і вони продовжать лікувати чернівчан, котрі цього потребують. Побачити картини можна в художньому музеї. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Далі у випуску. У Чернівцях шукають найефективніші шляхи вступу України до ЄС. Чернівчани урочисто відзначили 50-річчя подружнього життя. Про це одразу після дайджесту новин від журналістів телеканалу «Чернівецький промінь». Делегація України в Організації Чорноморського економічного співробітництва ОЧС у п'ятницю 22 січня покинула засідання цієї організації через початок голосування в ній Російської Федерації. Про це повідомив генеральний консул України в Стамбулі Василь Боднар. За його словами, позицію України підтримали низка держав-членів ОЧС. Проте, чи покинув іще хтось із делегатів засідання, окрім України, не повідомляється. До Організації Чорноморського економічного співробітництва зі штаб-квартирою у Стамбулі входять 12 держав Причорномор'я і Південних Балкан. Європейські країни повинні припинити політику умиротворення агресора і докласти спільних зусиль для відновлення територіальної цілісності України. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко під час зустрічі з делегацією дипломатів Німеччини та Франції. Позиція політсили незмінна і принципова. Закріплення особливого статусу окремих територій Донбасу Конституцією України – прямий шлях до загострення і протистояння і можливий поштовх до розколу і знищення України. Тому ухвалення змін до основного закону України в стінах Верховної Ради неприпустиме, наголосив Олег Ляшко. Лідер радикальної партії запропонував дипломатам своє бачення відновлення національного діалогу, посилення обороноздатності країни та ролі іноземних держав у досягненні миру в Україні, а також повернення тимчасово окупованих територій і контролю за українським кордоном. Ми вважаємо, що внесення змін до Конституції не зупинить Путіна, не дасть можливість вивести війська, перекрити кордон. Це гра Путіна. Він хоче отримати від України все, нічого не давши взамін. Україна вже прийняла закон про особливий статус місцевого самоврядування, закон про амністію терористів, конституцію у першому читанні. Що зробив Путін? Нічого. Щонайменше 21 мігрант загинув біля берегів Греції, де затонули два човни. За повідомленням берегової охорони Греції, на світанку біля острова Фармаконісі затонув човен, в якому було 48 людей. 40 з них змогли дістатися до берега. Одну дівчинку врятували. При цьому рятувальники виявили 7 тіл загиблих. Триває рятувальна операція і біля узбережжя острова Калолімнос, де приблизно в той же час затонув інший човен. Точне число людей на борту не називається. Врятували 26 людей, з води підняли 14 тіл. Сотні мігрантів і біженців, зокрема з охопленої війною Сирії, в останні місяці морем намагається дістатися з Туреччини до Греції, сподіваючись знайти впритулок в Європейському Союзі. Через зимові погодні умови їхня подорож стає ще більш небезпечною. Взялися за руки на знак єдності. 97-му річницю проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки відзначали по всій Україні. У Чернівцях у цей день уже традиційно на Центральній площі зібралися буковинці. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих героїв України, помолилися за військових, які захищають східні рубежі держави, та утворивши живий ланцюг, розтягнули 26-метровий український стяг на знак соборності всієї держави. До акції долучилися і наші журналісти. Більше в сюжеті Марини Чорней.
Всю історію український народ боровся за єдність та незалежність своєї держави, проливаючи ріки крові. І в даний час тільки в єдності дій та в соборності душ ми зможемо збудувати ту державу, в якій кожен громадянин зможе бути захищеним. Нині чернівчани зібралися на центральній площі, аби відзначити День Соборності. Кажуть, 22 січня – важлива дата для кожного українця. Адже саме цього дня у 1919 році відбувся акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. І відтоді прийнято вважати цей день створенням Незалежної України. День Соборності України, в першу чергу, це єднання між Заходом і Сходом. Воно є історичним величезним моментом, який був дуже важливим для України на 19-й рік. Довгий час українцям доводилося таємно утворювати живі ланцюги злуки. У 80-ті роки, в кінці 80-ті років на кільце злуки, як це приємно робилося. Яку пресу ніде не можна було просунути ні одного рядка, а я журналіст за фахом, що відбувся ланцюг такий. Історія важка нашої держави. Дуже багато недругів, не дозволяє нам жити самостійною Україною. Дуже багато ворогів, які були, і скритих, інформаційних ворогів, які зомбують наше населення, у яких вата в голові. З 1999 року День Соборності відзначається на державному рівні. Люди виходять на мітинги і беруться за руки, таким чином демонструють єдність. Кажуть, сьогодні це неабияк актуально, адже зовнішній ворог атакує. В даному випадку це є Кремль. Втручається в нашу державу, намагається розірвати її. Ми показуємо всім Росії і всім світом, що ми згідні захищати Україну. На мітингу активісти хвилиною мовчання вшанували пам'ять українців, які віддали своє життя за незалежність України. Згадали і події Революції Гідності, і Чорний день Соборності 2013-го. Якраз в цей день, 22 січня, в День Соборності, на Майдані були перші загибелі. Сьогодні ми не можемо не згадати тих людей, які віддали життя тоді за Україну, які почали, на жаль, всі ці смерті, які сьогодні в Україні продовжуються. І не лише в цей день, а щодня українцям потрібно об'єднуватися та розумітися заради перемоги та цілісності України, забувши чвари та політичні розголоси, каже депутат Чернівецької обласної ради Альона Гливко. Для нас основне, щоб ми не розривали державу зсередини, щоб різного роду політичні інтригани, які борються за владу, які, на жаль, не змінилися з часів Майдану, щоб вони не продовжували заради своїх політичних інтересів, не продовжували розривати цю державу зсередини. А зовнішньому ворогу ми завжди дамо відпір. «Дай руку, День злуки» – акція під такою назвою пройшла 22 січня по всій державі. Ось таким живим ланцюгом, розтягнувши український стяг, на центральній площі Чернівців буковинці долучилися до всеукраїнської акції. Кажуть, Україна єдина і ми непереможні. Марина Черний, Микола Астафі, Чернівецький промінь. Від натхнення до реалізації. У Чернівцях шукають найефективніші шляхи вступу України до ЄС. Участь у обговореннях беруть не лише вітчизняні, але й закордонні експерти. Що вже напрацювали, розповість Ірина Шевчук. У Чернівцях впродовж двох днів дискутуватимуть про те, як прискорити вступ України до Європейського Союзу. Участь в обговоренні візьмуть близько 40 експертів, серед них і фахівці з країн-членів ЄС – Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини. Закордонні науковці розкажуть українським колегам про те, як їхні країни проходили шлях євроінтеграції. З якими труднощами вони стикались на цьому шляху? Що було зроблено, власне, всередині держави? Які реформи провели дані країни для того, щоб, скажімо так, м'яко влитися в Європейський Союз. Про досвід своєї країни розповів, зокрема, і науковець зі Словаччини. Я дуже добре пам'ятаю, як Словаччина тісно співпрацювала з іншими країнами на шляху до європезації, як ми просили про членство, і інші країни нам допомагали. На думку Анети Вілагі, досвід її країни є досить показовим для українців. Адже Словаччина на шляху до євроінтеграції також зіштовхнулася з чималою кількістю проблем. Я думаю, ваша країна на правильному шляху. І якби не цей мерзенний конфлікт на Сході, українці змогли б повністю сфокусуватися на нагальних питаннях євроінтеграції. Окрім конфлікту на Сході України, не менш складною проблемою є децентралізація влади. Адже цей процес вимагає чимало ресурсів, розповідають експерти. Це процес, це щоденна побудова верховенства права, це можливість лібералізувати економіку, це можливість надати можливості
не тільки повноваження, але й можливості для ефективних громад і для активних громадян. Це можливість побудувати громадянське суспільство. На думку науковця з Праги Бенджаміна Таліса, українці вже давно прагнуть змін у своїй державі. Більшість українців бачить різницю між тим, як працює поліція, владники та місцеве самоврядування в Україні та ЄС. І це стало однією з причин протестів на Майдані. Люди усвідомили, що хочуть іншого життя, подібного до того, яке є у країнах ЄС. Проте нічого легко не дається. Зусилля докласти доведеться усім учасникам процесу євроінтеграції, зазначає експерт. Звичайно, чимало зусиль варто докласти українцям. Водночас, члени ЄС не повинні бути пасивними спостерігачами, адже зі свого боку вони братимуть відповідальність за українців на себе. Після дискусії науковці підіб'ють підсумки і напрацюють практичні рекомендації щодо прискорення вступу України до Європейського Союзу, а потім передадуть їх владникам. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь. Вони зустрілися біля Криниці, закохалися і от вже відзначили золоте весілля. 50 років тому Февронія та Іван Дмитрюк поєднали долю у приміщенні Палацу урочистих подій у Чернівцях, а нині з нагоди річниці повторили знову весільну церемонію. Подробиці в сюжеті Олександра Докіїна. 22 січня, півстоліття тому, у 1966 році в Палаці урочистих подій поєднали свою долю двоє закоханих – Іван і Февронія Дмитрюк. Як зустрілися обоє, пам'ятають і досі. Кажуть, було це ніби вчора. Біля Черниці у них подвір'я, де вона жила, і тепер і я живу там. Водичку попити, я був строїтель, мостостроїтель. Біля Черниці зустрілись, і так познайомились. І до сьогоднішнього дня. Він був гарний хлопець, високий, з чубом. Я подивилась, нічого не сказала, звичайно. Але коли він ще прийшов раз, другий раз, третій раз, пригласив мене в місто, в кіно. І ми стали общатися, стали пострічалися 7 місяців, подружилися. За півстоліття, як і в кожній родині, були радощі і негаразди, які подружня пара пліч-опліч розділяла. Іван Петрович поділився секретом, як прожити разом довго і у злагоді. Менші спори були, любили. А якщо є якась труднощ, що треба? Боротися з цим, треба терпіти трохи. А якщо є якісь неприємні контакти у сім'ї, то так треба робити, щоб то через годину і забули за все. Донька ювілярів Світлана завжди захоплювалася тим, як батько з матір'ю спільно вирішують усі проблеми і негаразди. Всяко може було, але вони розуміли, надовго вони ніколи не сварилися. Так, як кажуть, по бистрячку. Ти повинна мені, моїх батьків цього не було. Вони разом все будували життя, все наживали разом, здобували все разом, і ніяких не було, ти мені повинен, а я тобі. А коли вже сама вийшла заміж, досвід, перейнятий у батьків, принесла у свою сім'ю, розповідає донька. Нині подружжю Дмитрюків влаштували справжню весільну церемонію з особливим поцілунком і вальсом. Привітати ювілярів прийшли рідні, близькі та друзі, а також і міський голова. А працівники Палацу урочистих подій запевнили, що чекатимуть пару на коронну річницю подружнього життя. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Поки це всі новини від наших журналістів, зараз коротко про найголовніше. Карантин у школах на Буковині продовжили на тиждень, а в Сокирянах внаслідок ускладнень від ГРВІ померла родина. Чернівчанка безкоштовно проводить іпотерапію для дітей, котрі цього потребують, та грошей на харчування коней, які лікують, жінка не має. У Чернівцях відзначили День Соборності України. Дякую, що дивились, будьте й надалі з нами. За декілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». До зустрічі.